Зробили в будинку грубку на 5 ходів. Чи потрібно для грубки робити окремий канал для притоку повітря, як для каміну? Так, пічник запевняє, що не потрібно. Ну, то не робіть. Так робити чи не робити? У пічника ви питаєте. Пічник – це хто? От яка його справа? От ви його запитаєте. От він гарну піч вам збудував, гарну грубку, да? От запитайте його, він гарну грубку вам збудував? А як він розраховував приток і забор? Скажіть мені, будь ласочко. А? От є піддувало? Є ж в грубці піддувало? А навіщо він його робив? Зайнятись нічим. Грубка, піддувало, димарь. Дай йод твою мені. Димарь. Вихід. Будинок. Мікроклапан, кімната, коридор, вентиляційні канали. Все, в чому різниця? В чому? Да немає різниці. Немає. Для системи вентиляції різниці немає. Розумієте? Так якщо його піч з вашого будинку забере оце, будинок буде працювати? От запитайте його. Якщо в його печі закласти піддувало, піч буде працювати? От просте питання. От хлопці, всі, хто монтує каміни, печі, от такий маленький рисунок їм намалюйте і запитайте. Вам навіщо приток повітря в цьому каміні, печі, грубці, газовому котлі? Навіщо? Щоб він дихав, щоб він працював. Так от людина, вона теж спалює калорії, вона теж працює, вона теж видихає, то їй потрібен приток повітря. Тому в сучасному будинку система каміну, система грубки – це окрема замкнута система. Вона не може втручатися в систему вашого будинку. Не може. В старих будинках, коли був підпіл, коли куча дірок було, і це було зайве, дуже низьке КПД печі, дуже низьке КПД будинку, там повітря йшло звідусіль, звідки можна, з того ж підполу йшло, там з вікон цих негерметичних йшло, його було достатньо. Але ж зараз ви ж встановлюєте металопластикові вікна, 3 ряди ущільнення. Щоб, не дай Боже ж, протягу не було. То звідки ваші грубки брати повітря? Звідки? Я вам скажу, що звідки воно його візьме. Воно просто ваші канали опрокидують тягу. Ваші вентиляційні канали, вони будуть не забирати повітря, а вони будуть давати повітря. І ви не зможете в будинку знаходитись, тому що 1 кілограм дров спалює 6 кубів повітря. 6 кубів. А закладка в піч 3-4 кілограми. От порахуйте. Спалюєте ви це там за 2 години. Все. Висмоктує все повітря з будинку, через канали загони сюди мінус 25, мінус 30. Ви будете довго того пічника вспоминати, згадувати. Тому, якщо сучасний будинок, приток повітря повинен бути свій. І коли я розповідав вам про приток повітря для каміну, я показував вам фото буквально десь тиждень тому, що є камін, до нього підходить труба, котра підіймається, з вулиці бере своє повітря, тут система дренажу, і повітря попадає через утеплену трубу, попадає в топку каміну, тут спалюється, і через димарь уходить. Це замкнута система, котра дає ваш будинок тільки тепло. Повітря, дим, замкнута система. Вона не втручається в систему вентиляції будинку. Не втручається. Тим паче, що обов'язково у вас є
VPN-канал для того, щоб, не дай Боже, угарний газ вдруг з'явиться, щоб він через цей канал уйшов. А якщо ви оцього не зробите, то повітря піде ось сюди. І якщо піде угарний газ, він залишиться в будинку. Зрозуміло? Привіт, пічніку передайте. Там цеглина залишилась у вас.